Розділ 2. Прийшла цього гарного літа війна. Шлях від Кремінця до Шумська не битий, але широкий. Від Матвієвого хутора пішов він просто полями на схід і врізався в саму гущу Жолобецького лісу. Одного ранку виїхав звідти козацький полк. Коні іржать, списи виблискують на сонці, шаблі брящать. Курява від комонників товстою ковдрою криє стерні і півкопи наліво. Люди там – жінки з пишними грудьми, підтиканими спідницями, позакачуваними рукавами, діти-пастушки, старе і мале збіглось до шляху. Коні ритмічно помахують головами, пирхають. Спітнілі її груди виграють вальками вип'ятих м'язів. Копита м'яко топчуть шлях і збивають куряву. Вершники бадьорі й веселі. Вгору кучерів над лівим ухом криє напнутим дашком круглий кашкет, який дивом дивним тримається на потилиці. Через груди навхрест рушниця, шабля і патронтаж. Ще різні штани з червоними лампасами. «Далеко еще австрієць!» «О, далеко! Там!» – махали люди рукою. «Їй, красотка! Пойдем з нами, на німця!» Дівчина закриває хвартушком очі. «Ідіть собі, хіба вас мало?» «О, немало!» Їдуть лава за лавою, міцногруді, усміхнені. І де ті коні плекалися, яка земля їх викормила? Боже, яка та, мабуть, велична земля! Додому верталися люди поспіхом. Хтось засапаний, без кашкета, побіг полями. «На сходку! Всі на сходку! Війна! Війна! Війна!» побігло полями. На магазинському чорному зрубі приліплена широка бамага об'явлєніє. Така сама бамага на церковних воротях і коло гершка на перехресті до паркана старого Соловія тістом приліплена. Дядьки збивають коси, кладуть серпи. У кожного вираз непевності. Вулицями, якими проїхали комонники, пішли селяни. Пішли поважні дядьки, пішли їх жінки, їх діти. Колошкальні збори. Старшина читає вголос царський наказ. Дехто кашкета стягнув і цупко тримає його в задубілій від напруження долоні. «Так, значить, перший розряд – червонобілетчики, завтра раненько, з харчами на 3 дні, виїхати до воїнського начальника», – закінчив своїми словами старшина. На дерманських хуторах перворозрядчиків усього один. Зять приймак Тараса Здорова, що оце у Великодню з Манджурії, де служив пограничником, вернувся. Нічого сказати. Пристойний і поважний москаль. Одяг темно-синій із зеленими нарукавниками та вильотами. Параска Тарасова ходила мов пава, коли біля неї побрязкував острогами її довгоочікуваний. І от на! Але що ридала, що голосила, руки ломала і билася об землю. А він її піднімав, на руках ніс, цілував при всіх малих і старих. Колошкальні чекають, тримаючи в кулаках пужална підводчики. Вози високо вимощені. Коні байдуже помахують хвостами. Перворозрядчики вириваються з обіймів матерів, жінок, наречених. Підводи рушають. Голосні виспіви ридань зносяться над селом. А шляхом із Жолобецького лісу знов висунулись полки. На цей раз піхоти. «Москалі! Москалі йдуть!» пронеслось селом. Володко, Хведот, Хведір, Ілько і все, що могло бігти, біжить назустріч москалям. «Ваку да вакузніце! Ваку да вакузніце! Вакузніце, молодиє кузнєци!» Виривається із сотень уст розлогий вояцький спів.
Здорові із загорілими обличчями люди. На плечах у кожного мішок, віщевой. Через плечі навскіз згорнута калачем шинеля із підв'язаним до неї котілком. На голові кашкет з овальною трибарвною кокардою. На поясі патронташі, лопатки, келепи, сокири. Все нове, все щойно одягнене. Спереду їдуть баскими випасаними кіньми надуті старшини. При боці у кожного шабля, мапа і далековид. «Ой-ой-ой! Скільки їх!» – вирвалось у Володька. Передні вже на версту від лісу, а задні ще бозна де. Йдуть, брящать котелки. Рота за ротою виступає з лісу. Пісні, жарти. Одна рота нарізує веселої. Звинний, барчистий з кірпатим носиком москалик вибиває спереду гопака. «Браво, браво, Бондаренко! Дай лиха за каблукам!» Підбадьорює його якийсь прапорщик в окулярах. А Бондаренко вигупує тяжкими закуреними чоботиськами, виплескує в долоні. Під з нього лється зливою. Промокла на виліт гімнастерка, кашкет ледь тримається на злиплих пасмах волосся. Спереду чути команду. Роти зупиняються. Відпочинок. Бондаренко відгуляв своє. «Молодець, Бондаренко!» Підходить до нього старшина. «Вот тебе руб на водку. А как водку теперь черти пьют, а честным людям не дают, так выпьешь чаю. Понял?» «Так точно, ваш бродь!» Тягнеться Бондаренко. «Спасибо! Рад стараться, ваш бродь!» Направо і наліво дороги стелиться по стернях вояччя. Деякі біжать далі, ген туди в долину. «Ех, води! Дай, браток, води!» Сонце смажить навмисне. Від Матвієвого хутора бігом несуть двоє відер води. Ніби сполохана зграя зелених птахів. Все зірвалося і женеться назустріч воді. «Воротись! Сукіни сини! Стой!» горлають старшини. Дехто зупинився, але інші біжать. Відра з водою тримає Катерина. Сотні рук з баклажками простягнулося догори. «Воды! Дай, брат, один глоток!» «Не лезь! Куда прешь? Не видишь, человек упал! На голову!» «Сукины сыны! Всю разберут! Чернушка, девушка-красотка, оставь для меня!» «Задушите! Назад!» – гукає Катерина. Дружнім хором матюків заревіла воячня. Задні перли наперед, середні назад. Посередині облита водою з порожніми відрами Катерина. З'явилося кілька вершників на цибатих огірях. Замаяли над головами нагайки. «Разойдись! Разойдись, сукіни дєті!» Щасливий воячисько з розхристаними волохатими грудьми дістав повну баклажку води і, перевернувши її над головою, виливає все у широко відкритий рот. Зненацька вершник. Нагайка знялася і оперезала голову вояка. Баклажка випала з рук. На обличчі різкий знак, а вояк труснув головою, вдарив матом і здивувався. «За що?» – хотів було змагатися. «Марш, сволоч! Нельзя пить води! Слихав?» Володько надзвичайно здивований таким видовищем. Так бити просто по лиці? Ні, цього не можна зрозуміти. А той клишавий дурень нічого. Подивився зляканим сірим поглядом, витягнувся, мов стовп. Вся вода з баклажки на землю витекла. А люди біжать зі всіх боків на москалів дивитися. Крик, лайка, запах поту і відпадків. Війна. За піхотою посунула гармата. О, таких коней Володько і ніхто з його приятелів ніколи не бачив. Коні так коні. Копито, мов баняк. 6 таких потужних звірів тягнуть гармату. Круті верчені посторонки пружно натягнуті. Велетенські колеса повільно котяться по м'якій дорозі.
12 батарей пройшло. О, як заговорять вони десь там за Почаєвом. «Пишет, пишет царь германской, пишет русскому царю, я Россию завоюю, сам в Россию жить пойду», – виспівують гарматчики. «Отвечает царь наш белой, мы России не дадим, соберем мы войска много, пойдем немца воювать». Ніч впала, а військо все сунуло. Сунуло, мов хмара, без кінця і краю. Де його стільки набралося? Звідки? Уся земля, небо, дерева – все ніби змінилося. Все принишкло, заніміло. Лиш військо одно, рота за ротою, батарея за батареєю, ескадрон за ескадроном, мов залізна топлена маса, плило в пащеку заходу, над котрим розгорялася неймовірна в розмірах і барвах пожежа. Другого дня неділя. Сонце встало, як і завжди, весело, барвно і свавільно. Військо урвало свій похід. Лиш дорога, втоптана тисячами ніг, зберігала слід особливого значення. Матвій вигнав на поле товар, лишив там Катерину і вернувся. Зняв свою святочну одежину, кашкета зеленавого сукна з пружним сталевим обручиком всередині, раз-два шурнув по ньому щіткою. «Підеш до церкви?» – питає Настя. «Сьогодні у нас не правиться». Звикла якось до того, що не кожну неділю правилось у своєму селі. «Піду до Башковець. Може, почую, що...» «Володьку, не хоч зі мною?» «Ого, чому ні?» Володько звинувся, мов опарений. «Ось тільки трохи помию ноги, тату!» Аж викрикнув. «Ну, скорше, поки його дійдемо!» Йшли селом, опісля долиною, лугами з покошеною соковитою травою. Йшли майже мовчки стежкою. Матвій спереду, а Володько за ним. Матвій крок, Володько 2. Але хіба що? «А як ви думаєте, тату, поб'ють наші австріяку?» – питає хлопець. «Халєра така! І чого йому від нас треба?» «Може, і поб'ють. Хто наших коли побив? Чого треба? Хліба. Всі на наш хліб зазіхають. Тям це!» Село Башківці вп'ялося, мов кліщ, між двох росток долини і добігає під казьонний ліс. Церківця ніби забавка. Маленька, ледь визирає з патлатих лип, що оточили її навкруги. Під липами цвинтар. Хрести скісні безладно розсипалися. Народу зійшлося досить. Служба тягнулася довго, а по службі отець Клавдій вийшов на церковні східці і заговорив. «Милі брати і сестри во Христі! Хмара велика насувається на руську землю. Ворог лютий, нехрист германець вже протягнув свою ненажерливу руку, щоб загарбати наше добро, нашу землю, нашу худобу, наших жінок і дітей. Люті полчища, як сарана, насуваються на нас з огнем і мечем та несуть смерть. Усьому смерть, усьому живому смерть і руїну. Вже опалилося небо пожежами, вже полилася вчора наша невинна кров, вже заянчали наші діти, катовані лютими заїрськими мадярами. Вже тяжка ганьба торкнулася наших дочок і сестер. Наші святині, храми батьків опоганено, опльовано. Мадярські полчища нагадують оті татарські орди, що колись у давнину летіли на нашу велику землю, нищили, плюндрували її, брали в брань жінок, дітей, старців, над якими творили діла сатанинські. Жінок гвалтом ганьбили, дітей били об камінь, а чоловіків нечуваними тортурами змушували до каторжної служби у своїх царствах. Отож встаньмо дружньо всі як один, старий і малий, каліка і здоровий, багатий і вбогий, для захисту нашої батьківщини Росії.
Встаньмо всі за її честь і славу нашого батюшки царя православного. Не дозволимо нехристові посміятися над нашими святинями, над могилами предків наших. Не дозволимо злому ворогові сягнути на нашу свободу, за яку довгі віки лилася кров наших славних батьків, дідів і прадідів, християн православних. Хай не буде ні одної душі між нами, хто б не пішов на брань велику, хто б пошкодував для спільного добра чи то коня свого укоханого, чи себе самого. Не плачте, жене, і не ридайте. Знайте, що нема нічого гіршого над неволю, а той, хто впаде на полі брані за віру, царя і батьківщину, дістане від найвищого Царя Небесного вінець вічності. Будьмо всі мужні і готові, бо ворог коло воріт, ворог під вашою брамою. Його дикі орди підступають все ближче і ближче, і, можливо, поки наспіє наша доблесна армія, ворог вторгнеться у наші володіння. Але будьмо мужні, дивімося просто небезпеці у вічі. Принесімо сьогодні гарячу молитву нашому Отцеві Небесному, Господеві Милосердному, щоб Він збавив нас і наших дітей від голоду, потопу, огню і меча ворожого. Приготуйте усі ваші вози із добром вашим, щоб коли ворожа хвиля нахлине, ви могли знятися з місць своїх і відійти у глиб матері Росії, яка знайде для вас притулок і хліб насушний. І я піду з вами також. Як добрий пастир череди ніколи не покине своїх овечок, так і пастир стада духовного не лишить в небезпеці свого місця. От прийшли телеграми, що ворожа кіннота роз'їжджає вже за Іквою, що розвідка їх була вже у Березнях, а це 4 версти за Кам'янцем. Отже, не дрімайте, не лякайтеся і не плачте, будьте готові на все. Підем у глиб Росії, не дамося ворогові на посміховисько. За нами цар і Бог. За нами велике христолюбиве воїнство наше. Впадімо на коліна, здвигнім руки до неба і воздамо небесному цареві наші полум'яні благання, щоб він, милосердний, знеспослав на наше воїнство перемогу над ворогом і супостатом. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. При цьому отець Клавдій підняв високу руку з хрестом і благословив людей. Все рухнуло навколішки. Жінки залилися голосним плачем. Почалась панахида за перші жертви, за віру, царя і батьківщину на полі брані, живот свій віддавши її. Тужливе «Господи помилуй» пронеслося над головами людей. Он мати горне до лона свою дитину, а великі сльозини витікають з її очей і котяться глибокими зморшками до бороди. Он дід, сивий, як голуб, припав чолом до порога, б'є засохлим кістлявим кулаком свої груди. Молода смуглолиця дівчина тисне до грудей обидві долоні, ніби там огонь, який пече і який треба здушити. А сонце дивилося і завзято мовчки пекло. Небо майже чисте, лиш пара сукуватих незграбних хмарин, і це все. Люди понесли під свої стріхи жахи і ридання. А в селі нова несподіванка. На маказині знов виліпили наказ – вибиратися. Матвій уважно прочитав усі літери, усі знаки. Хотілося хоч маленьку ключичку знайти, щоб зачепити на ній свою надію. Дарма. Йди, господарю, витягай воза, клади на нього своє господарство, чіпляй за люшню твою худобу і їдь. Їдь куди хоч. Світ без кінця. Матвій ступає в поле. Йде стернею між півкопами. Став і глянув на захід. О, ні! Коли ти хоч вже конечне, щоб я покинув цей шматок землі, то зроби так,
щоб провалився він і на його місці постало море. Хай хвилі гуляють тут, ніж ворожий чобіт, що топтатиму цю скибу, де кожна грудка напоєна моєю кров'ю. 500 років стелиться поза мною, і я згадую кожний день, як згадую болючий зуб кожну секунду. О, це вже ні. Підходь, арміє, 100 000. Я стану проти, і хай 1000 куль б'є в мої груди. А місця цього я не дам. Я завоював його. Я Матвій Довбенко. Я не видирав його ні від кого з рук. Я заплатив. Так, кров'ю, шматками власної плоті, ріками поту. Як хтось сміє загарбати мені це? Лицем до заходу звернувся, кинув зір з-під насупленого чола. Постать мимохідь вирівнювалася, і долоня корчилась у жилавий п'ястук. «Йди, вороже! Ходи за власним кінцем! Стань на цю гарячу ниву, яка спече тебе і зотлить твої кості! Ні одної скиби ворогові, ні одної груди своєї землі! Геть!» Коли б мав дорослого сина, сказав би: «Бери хлібину на 3 дні і йди під ружжо». Земля охорони потребує. Коли б сам міг 20 років з плеч скинути, став би також у лаву. Земля потребує охорони. 100 за 100 років йшли над землею і лишали на ній свої знаки з огню, з заліза. Лишали наш дух тут, лишали кості безлічі поколінь. Чуєте? Хто сміє вирвати нам з-під ніг цю віковічну підставу? Ступає далі Матвій. Поле перегортає перед ним сторінку за сторінкою, мов якась велетенська книга. Тут стерня до зяблі готова. Там конюшина насінна з поруділим твердим, як камінці голов'ям. Там озимина буде, жито, вусата червона пшениця, а он нам мозолянкою по чужих полях в гурті корови пасуться. Здалека це ніби зграя птахів, і дим там довгим рукавом розтягнувся. Видно, огонь кладуть пастухи. І обійшов Матвій також свої нові будинки. Кожна цеглина тут власною рукою кладена, кожний диль, кожний вбитий цвях. Ех, так і бачиш, як молод вганяв його у платву. Подався на садочок. Щуплі, незміцнілі щепки тримаються, обнявшись перевеслом і скілком. Це Матвій їх у землю вігнав і змусив стояти, рости. Так, це ж він. Приходить Стратон. «Ну як? Що ж, поїдемо?» Зморшки на Матвієму чолі вирівнялись, брови опустились зовсім низько, уста скривилися. «Хіба що мене звідси міною зірвуть? Хіба тоді?» – заявив він. «А там он люди буде на вози рихтують». «Буде, теж видумали, будочний народ. Цигане, грім вас побий!» І сплюнув. «Думаю, – каже він, – сидіти тут, аж стрільно загуде над коменом. Подумайте, куме, яка дурна історія. Бачили ви, скільки ото вчора і передвчора пересунуло перед очима? Бачили, скільки того пішло? І кацапи, і наші, і татари, і козаки, і хто тільки там не був. І тут відступати? Віддавати на поталу все? Тьху, бий тебе сила Божа! Коли ми вже не зможемо шпурнути від себе якогось клишавого австріяку. Так, жалко й обидно, дійсно, але все одно наша візьме. Матвій знизнув плечима і мовчав. Стратон Бога вмішав, каже: «Прогнівили! Хіба ж дотепер знали люди, що є Бог? Хіба коли він один з другим згадав це слово? Ну от, маємо, війна, над тобі нове лихо на голову». Розійшлися дядьки поночі.
Шляхом знов військо потягло. За військом цивілі обозники на возах, не таких, як у нас, ні. Київці на гарбах. Здорові мужчини кажуть тиждень в дорозі. Коло кожного воза кілька коней, мов леопардів, прив'язані. Матвій і не думав, що десь така безліч коней є, і то все як кінь то кінь. Місяць жарить. Курява високо зводиться і пудрує поля. Пісні, гармонія. Спати в таку ніч не заснеш. Тисячі дум лізуть в голову, крають мозок. Як страшно, як неймовірно страшно хочеться жити і рости. Незважаючи на все, другого дня Матвій не одразу, як звичайно, подався в поле, а виволік з клуні воза і почав оглядати його. Потрусив кожне колесо, чи не хлябає. Після одно за другим знімав з воза і пробував букші. Вирішив також на всякий випадок драбини міцніші дати. При цій роботі кпився сам із себе. Насмішкуватий гіркий вираз не сходив з його обличчя. Що його на той візок забереш? Куди поїдеш? Настя й собі не переставала лементувати, тошніти, ломити руки. А куди? А як? А що ми там робити будемо? Куди нас поженуть? Іде на нас оте лихо, оте нещастя вискіпалося. Василь і Катерина працюють у полі. Хведот ставиться до всього байдуже. Володько весь цікавість. Він розуміє чудесне становище. Він знає, що значить покинути доми, залишити все на знищення, плюндрування. Але його тягне чомусь далі, туди. Ну, хай щось станеться. Хай люди вовтузяться, ворушаться. Буде зміна, рух, буде безліч цікавих переживань. А москалі йшли. «Небось! Эй, матушка, не плачь! Чего глупая ревешь? Вот как подойдем, как суданем этого самого. Пусть устоит, пусть попробует устоять. Ех, москалики, москалики, відженіть від нас оте лихо, оту мару. Кажуть, уже чули, як горудія стріляють». Настя поїть москалів молоком, кормить яєшнею, а їх безліч. Ідуть беззупинно, ніч і день ідуть. Спочатку йшли лавами, без зброї. Зброю діставали у Крем'янці. Після і зброю несли з собою, через плече на ремінні з голим штиком. Ішли в розстрільну полями, ярами, лісами. Кажуть, шпіонів шукають. Кажуть, німець безліч шпіонів наперед вислав, і вони швендяються скрізь, то жебраками, то черницями, то селянами. Одного разу прибігли засапані пастушки з лісу. Там хтось під кущем сидить. Такий бородатий чоловік з торбою сидить і книгу в руках тримає. Ми злякались і втекли. «Шпіон!» – загули люди. «Чому ж ви москаля не кликнули?» «Не було!» «Ну, то ходім, раз-два!» Коли прийшли, там лиш місце. Шпіон зник. Не дурний він там сидіти. Хоча і був наказ вибиратися, ніхто з села не рухався. Дехто навіть буду на віз поклав і шлеї попричіплював. Але ніхто, крім родини священика і поміщика, не рішався кинути рідну хату. Та й не було, видно, потреби. Паніку в відступу робили самі свої – інтелігенція. «Вони, – гуторили дядьки, – різун його ма, тільки нам баки забивають. Не даймось, не даймось, а самі, диви, за власну шкуру тремтять». А чого тікати? Військо йде на захід, ніякої опасності, тьху! Стратон майже щодня Матвія навідує. Прийде і чергову видуману новину принесе. «Чуєте? Погнали! Кажуть, уже під Вільговом». «Ого! Здорово! А хто казав?» «Телеграма. Шкалічник телеграми дістає. Горілку всю заборонили. По цілій Росії ніхто не сміє пити.
І правильно, так і тра. А що? Хіба я не казав? Куди там отам австріячкам? Кажуть, на станцію у Кремінці цілий ошалон пленних привезли. Наші, кажуть, тільки підійшли з орудіями, тільки хотіли вдарити, а вони всі з окопу гульк. Пан ваш пан. І всі оружіє об землю і руки вгору. Ну, а нашим що? Забрали без бою полк і пішли далі. А люди з них все мершаві. А смердять страх. Кажуть, сам Ніколай Ніколаєвич у Ставку приїхав. Царя ждуть чи що? Війна скоро кінчиться. От пройдуть наші до Вени і баста. При цьому Стратон дрібно з приємністю засміявся. Він курить товсті папіроси. Під носом вуса зовсім пожовтіли. Пальці рук ніби обсмалені патики. Сміха було, як розказує один різник з Бережець. Каже, увірвались австріяки до них. Одразу кури, гуси дерти, дівок чіпають. Та від Кремінця їхала 500 козаків. А це ж, знаєте, коні у них. Треба, як птиця летить. Треба, легше кота ступає. А треба, до землі, як людина приляже. Так от, козаки у дві фалянки, як розгорнуться та як гикнуть, а мадярчики тільки «Mein lieber Gott». Тут їм такого перцю всипали, що вони аж мулу в підштанки напустили. От так креснули. Я вам кажу, іскри сипались. А наші уже в Галіції, а там також, кажуть, сам наш народ. Ніколай Ніколаєвич воззвання видав, що віднині весь руський народ від Карпат до Камчатки все під руського царя руку підходить. От воно, да. Матвій понуро стоїть, слухає Стратона задумано. А я вам кажу, нарешті ніби прокидається він, що добра нічого чекати. Будемо зрештою бачити. А поки що підемо в поле. Ми також вояки. Мусимо день у день на стійці бути. Що ж? І вони йшли в поле. З поновною силою і красою зустрічало воно своїх володарів і разом своїх рабів. 28 кіп жита поставив Матвій, 25 пшениці, 48 кіп вівса. Це вам не жарт. Таких скарбів він ще не мав у руках. А тут вибирайсь. Теж видумали. Мільйонна армія і вибирайсь. Дні чергою посуваються наперед. Перед чесним хрестом новий набор. Від Василя, здорового зятя, нема ніякого звістія. Пішов у перші бої і хто знає як. Параска червоні очі носить, ото, чуєте, нічого перед собою не бачить. Що тобі день, що ніч ридає. Лікера, мати її, також плаче. Другий набор загорнув бондарцевого Мирона, дебелого і віспуватого брата Кирила Деберного, Арйона, який, кажуть, разом з гниткою Матвієве сало з бодні витащив. Бодай його перша куля не минула. Винесла свій суворий селянський присуд Настя. Але важко, що забрали Єлисеєвого Василя. Ціла Матвієва родина любила Василя, як свого. Сам Матвій радів племінником більше, ніж своїми дітьми. Ніякої справи не було, щоб він не порадився з Василем. І тепер його забрали. За 2 тижні прийшов лист з поворотньою адресою. Саратов, 151-й піхотний полк, 1-я рота, 1-й взвод. Тепер черга за другим сином Хоми, Етоє, Корнієм, за Онниськовим Нестором. А зо старших, мабуть, як перший Іван Кушка, а далі Запорука Кузьма і Стратон. Обидва однолітки, синьобілетчики. Гнитка хоч і молодий, але який з нього воїн з перебитими ребрами. Має білий білет,
хіба в нестроєву роту. Мирон і Василь попали в один полк і навіть в одну роту. Писали, що дуже гонять, бо за 3 місяці мають відставити їх на Германський фронт. Пішла також мобілізація на вози та коні. Тут в першу чергу потерпав Стратон. Його жеребці найліпші, найкращі на цілім хуторі. Десятник обійшов усі хати і наказав такого-то числа усім їхати до волості. Була то неділя, гарний сонячний осінній день. Ворота кожного подвір'я вичинялися, і з них виїжджали підводи. На вигоні збірка. Довжелезна черга возів, а спереду староста і один стражник. Вози і коні кожний приправив так, щоб якнайменше звертали на себе увагу. Матвій і колеса поміняв, дав старі, розхлябані. На коні портяні, від Бог зна коли заховані, шлеї напаяв. Шлеї вузькі, тиснуть коням шиї, але якось видержать. Коли сонце піднялось, велетенський обоз рушив із села. З Матвієм їхав також Володько, щоб на возі посидів. Їхали до Білої Криниці через поля, через казенний ліс. Зборний пункт призначили на полях перед казармами. Широченна долина. 16 сіл з'їхалося сюди нараз. Як сягнеш поглядом, вози і вози. Дядьки ходять, здоровкаються, але на ярмарок це не походить. Нема ліверантів, запалу, биття в долоні, могоричів. Примітка. Ліворант – перепродувач коней. Кожний, хто має ліпші коні, потерпає, що розлучиться з ними, як стій та й дивись. Ех, дядьку Стратоне, підуть ваші шпачки німця воювать. Підходять до Стратонових коней дядьки, з насолодою поплескують долонями по їх тлустих задах. Ну, що ж, розводить руками Стратон. В очах його видно біль. Коні любив над усе. Ще в Дермані на 3 десятинах і то добрі муцики держав. А тепер хоч у фаєтон запрягай. Шиї, мов лебеді, вигинають. Матвієві також нічого собі, але одна сіра кобила ще молода, а карого коня можуть записати в обоз. Стратонові в кавалерію, напевно, підуть. Посередині площі мобілізаційна комісія. Села під'їжджають по азбуці, так само й окремі господарі. До Телявки черга прийшла аж пополудні. До того часу Володько встиг досить набратися нових вражень. Оглянув, хоч правда здалека, військові казарми, ходив до цегельні з височенним коменом. Коло Матвієвого воза ціла зборня. Гуторять про війну. Вже, кажуть, Гнат Чорноокий, швагір бабиного Івана, ранений прийшов на поправку. Куля попала йому в праву щелепу. Вибила кілька зубів, але кість якось лишилася ціла. Ранили його аж десь за Львовом. Кажуть, був великий бій. Кинулись на австрійські окопи, вибили з них панів і зайняли. Стрілянина втихла. Солдати відпочивають. Гнат лежав догори і курив цигарку. І тут проклята куля якось в самий окоп, ніби з неба, бацнула. Володько слухає такі оповідання з насолодою. Він уявляє собі бої, наступи наших, мертвих, ранених. Ах, що того отією залізницею вчора повезли? Що його повезли? 30 еталонів ранених. Все на Київ, все десь туди. Ех, перекалічать народу, говорив якийсь місцевий дядько. Що тобі день, що ніч, продовжував він, усе беззупинно везуть. Туди здорових, назад калік. То звісно, війна. Тилявка, Тилявка, наступай! Чути викрик старости. Дядьки уривають гутірки і спішать до своїх возів. Андрущук Полікарп! Скорей! Мігом! Андрущук Полікарп
грубенький шпакуватий дядько, хапається за віжки, цвьогає батогом по конях і під'їжджає. Руки його тремтять, сидить напружено. Коні його і не злі, і не добрі. Підходять військові, міряють зріст, дивляться на зуби, випробовують силу ніг. «Не годится! Поезжай! Слідуючий!» Слідуючий – Антощук Петро. Попередній тим часом дістає посвідку, що відбув мобілізацію з поміткою категорії його коней. Матвій часто протискався наперед, щоб побачити, які коні приймають. Виявилось, що такі, як його, не підходять для війська. Поки що це перша мобілізація і вибирають найкращі. «Довбенко Матвій! Єсть! В'йо, скорше!» Треба спішити, бо ще дуже багато людей. Хто під'їжджає повільніше, того підгонить нагаєм козак. Володько сидить на возі за батьком. Коні тільки поміряли, не підходять, малі. Далі не дивилися. Віз не годиться. «Отвалівай!» Дещо гірша доля спіткала Стратона. Його зупинили надовше. Міряли, обдивлялися. Стратон весь як на шпильках. Вся надія на те, що Шпак не має ще досить літ. Але старший Шпак підійшов і повноті під міру. «Годен! Кавалерія! Отвалівай!» У Стратона затремтіли уста. Він нервово сіпнув за віжки і навіть чомусь цвьохнув батогом по конях, чого ніколи не робив. Не міг ніколи вдарити коня. Кінь мусив бути такий, що від одного в'йо йшов. «Не бойся, отець, деньги достанеш, другую лошадь купиш», – говорили йому старшини. Коли від'їхав на бік, де зупинялися ті, у яких записано, до Стратона підійшло багато людей. Підійшов Матвій і, не витерпівши, обережно, щоб не підлізти якому сердитому козакові під ноги, підійшов Володько. «А скільки дадуть?» – питали Стратона. Той часто, ніби соромлячись, кліпає очима і говорить. «А хто його знає? Ось дали бамашку. Йди з неї тепер, домагайся. А може, ще в шияку наженуть. Таке то». «Но, то вже ні. Рублів 80 дадуть». «А все-таки шкода». «То тепер ще нічого. Ще вибирають. Тепер тільки перший сорт забирають. От що то далі буде». «Добра не буде. Це знаємо». Володько в той час уважно розглядає прийнятого Стратонового Шпака. Гарний, статечний кінь, рівний, як панна. Дивиться собі весело і байдуже, високо піднявши легку, з нагостреними вухами голову. Він зовсім, мабуть, не знає, яка доля чекає його. Ось був у Стратона. У нього стайня у старій батрацькій кухні. Тепла, простора, чиста. Стратон ходив за ним, як за дитиною. Син його Максим щодня ночує коло коней, щоб було, боронь Боже, хто не виволік їх. А тепер ось тут. А завтра? Хто знає. Заберуть, відвезуть у гори Карпати, де солдатські кості під снігом лежать, як у пісні співають. І дадуть того Шпака якомусь воякові. Той осідлає його і поїде в атаку. Це, мабуть, непроста річ. А коневі що? Байдуже. «Гі-гі-гі!» Довго і протяжно зненацька заіржав. Кілька разів поворушив гострими тонкими вухами. Ніздрі роздуваються також неспокійно. «А може, він також все розуміє?» – думає Володько. «Може, він чує? Хто його розбере?» Додому верталися не всі разом. Їхали хто коли хотів. Коней і возів прийняли мало. Матвій не втратив ще нічого.